Наркотики поштою отримав мешканець Слов'янська. Після отримання товару наркокур'єра затримали правоохоронці, які тривалий час відстежували канал постачання. Затриманим виявився наркоман з 20-річним стажем. Чоловік вже був засуджений за незаконний обіг наркотиків. Операцію провели співробітники Слов'янського сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків разом з донецькими колегами. Перед самим затриманням підозрюваний, відчувши небезпеку, сховав пляшку з наркотичною речовиною у спідню білизну. Звідти довелося вилучати у присутності понятих. Скажіть, за що вас запрошали? Наркотик. Ну, при собі маю. Много? Нормально. Як часто ви такі посилки отримуєте? Третій раз. Готово. А це що? Кислота. А для каких целей кислота? Для изготовления. У посилці перебував концентрований опій у кількості 100 мл, вартість якого складає 16 тисяч гривень. За словами правоохоронців, у чистому вигляді концентрований опій не вживають. Його використовують для виготовлення опію ацетильованого, який користується попитом серед наркоманів. З такої пляшечки виготовляють від 1000 до 1500 доз. Загальна вартість готового до вживання наркотику складає близько 90 тисяч гривень. Вилучену речовину відправили на експертизу. Затриманий наразі під вартою. Триває слідство.